Митрополит Київський і всієї України Епіфаній став предстоятелем Православної церкви України. Церемонія інтронізації відбулася у неділю під час об'єднавчого собору у Києві. У Софії Київській зібралися представники Вселенського патріархату, Української православної церкви США та Канади. Були також предстоятель Української греко-католицької церкви патріарх Святослав, представники Римо-католицької та протестантських церков. Через поганий стан здоров'я та заборону лікарів не зміг приїхати почесний патріарх Філарет. А ось президент України Петро Порошенко був разом із дружиною. Він запевнив, що церква залишається відокремленою від держави. Митрополит Епіфаній перед тим, як остаточно очолити Православну церкву України, яка 6 січня отримала томос про автокефалію, закликав усіх православних до єднання. В Україні не буде державної церкви. Цей конституційний принцип був і залишиться непорушним. Переконаний, що незалежність і взаємна повага відкриває шлях до справжнього партнерства держави і церкви, до спільної нашої праці задля блага країни і народу. Ми закликаємо до церковної єдності православних ієрархів, духовенство, чернецтво і мирян. Двері помісної церкви та наші серця відкриті для вас. Полишимо у минулому те, що нас розділяло, і працюємо разом на благо православ'я та України як єдина помісна церква.